Першими нове місце для гри тестують Сашко та Олег і відразу ж діляться. Ганяти м'яча зручно. Поле гарно покрите. Ворота гарно підлаштовані під поле, ідеального розміру. Стадіон задовільний. Забор краще вище поставити, щоб м'яч не вилітав. Трава теж м'яка, м'яч не скаче сильно, як на тому, те, що великому. Трава на полі штучна. Таке покриття, за словами підрядної компанії, напівпрофесійне, але догляду потребує. Це покриття є просипане гумовою крихтою згідно технології, що зменшує набагато ризики травмувань гравців в футбол. І відповідно кожного року, бажано навіть два рази в рік, це потрібно прочісувати цей ворс трави і підсипати, якщо десь вона вибивається, ця гумова крихта. На майданчик провели світло, буде озвучка для ведення матчів, а також відеонагляд. А втамовувати спрагу гравці зможуть у питному фонтані. Таке спортивне поле не єдине у місті. На даний час ми маємо у роботі ще 17 майданчиків у школах міста. І до кінця 2018 року ремонтні роботи будуть також там завершені. Перевага гри у футбол на цьому майданчику буде за учнями школи. Проте поганяти м'яча зможуть і інші мешканці цього району. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини.